Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні покажу, як я втеплюю вікна на зиму. О, вже така температура, вже досить холодно, і тепліть воно, мабуть, вже не буде, я так дивлюся. Тому вже вирішив це вже зробити, цю роботу. І заодно вам покажу, як я втеплююся. Мені дуже подобається таке втеплення, я вже це роблю, мабуть, років 6. 5-6 років точно я це роблю, і ну, результат мене дуже-дуже влаштовує, просто вражаючий. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ для опалення, ГВС, сонячний колектор повітряний і вітряк. Оце все в мене є, заходьте, дивіться, як це все зробити досить дешево і... Все воно працює і непогано, не гірше, як заводське. І так, що в нас є для втеплення? Ось є вікно, ну, це такі звичайні вікна, квартирні вікна, як ви вже бачите, такі в квартирах раніше ставили, дерев'яні, ну, вікна такі собі, я вам скажу, не дуже. О, але я їх трохи модернізував, вони в мене, ну, не знаю, чи тут видно, стройним склом. Воно взагалі розраховане, це вікно, на два скла, але в мене їх тут три. Отам, де воно розкручується всередині, там, ну, не знаю, як це показати. От тут посерединці там воно розкручується якби на дві частинки. І я туди вставив ще одне скло. В мене там є ще одне скло, скельце. Ну, таке розмір, до речі, оцей всередину, якщо теж таке надумаєте зробити, таке саме, як наружне скло. О, воно таке саме всередину. Розкрутив просто, туди там намазав силікончиком гарно по всьому цьому. І вставив скло і опять скрутив вікно. Тому в мене в цих вікнах аж три скла. У цих вікнах у мене. Вже їх треба красити, але збирався покрасити їх це літо, а лише ця війна, воно щось із-за цієї війни, нічого не хочеться робити, руки просто опускаються і все. Ну та ладно. О, так що в мене в цих вікнах три скла стоїть, але я ще беру на зиму і прикручую на вікно отаку рамку. Як ви вже побачили, я все далі трохи відійду, отака рамочка. О, це дерев'яна така рамка, реєчка. І полікарбонат всередині. О, полікарбонат звичайний, сотовий, однокамерний. Тут нема нічого такого. Ось, покажу, зараз зніму одну рейку. О, отак воно, бачите, ця реєчка. Тут внутрі такий пазик. І він надівається на полікарбонат. Полікарбонат, а, тут є. Ну, звичайний полікарбонат. О, там внутрі ніяких перегородок, ну ось тільки оці перегородки є, а соти там немає. Це в мене на сонячному колекторі, там 4-камерний полікарбонат. Тут звичайний однокамерний, його вистачає. О, от так от воно вставляється, можна тут не пазик такий зробити, о, можна просто четверть, щоб зверху, наче придавити його, щоб закрилося. О, і зверху придавити цей полікарбонат до вікна. Ось вже зняв, не можу надіть однією рукою. Ну ладно, зараз я виключу камеру, прикручу цю рамочку до вікна і тоді опять включуся. До речі, про прозорість. Може хтось думає, що сильно втрачається багато світла в хаті із-за нього. То я вам скажу, що ні. Ось, дивіться. Ось, моя рука. Ось, я знімаю мою руку. Дивіться, воно практично таке ж прозоре, як і скло, якщо не рахувати цих перегородок. Ну, плівка взагалі тут, ну, і рядом не стоїть, відпочиває в порівнянні з полікарбонатом за цим. Так що вибирайте такий більш-менш прозорий полікарбонат. Ну, все, бачите, все в деталях видно. Усе, всю мою руку за полікарбонатом. Так що я вам скажу, що цей полікарбонат, він не дуже і, ну, трохи, звісно, забирає світла в хаті, трохи, я думаю, відсотків 10, може 15 прозорості, але не більше, не більше. Самі бачите, що полікарбонат досить прозорий і все в деталях видно. Моя рука. Так, ну ладно, зараз я виключу, прикручу, потім опять включуся. О, ну от і все, прикрутив я
цю рамочку, отак от воно виглядає. О, саморізиками тут видно, да? Ну, звісно, це до дерев'яного вікна, тільки можна так прикручувати до пластикового. Я не знаю, як там його кріпити. Може на магнітиках. О, там же ж є рамочки такі від комарів. На магнітах там якось вони кріпляться. Може цей полікарбонат теж можна до пластикового прикріпити якось на магнітах. Ну, взагалі-то раджу. Дуже хороша ця штука, полікарбонат на вікнах. Ну, їх так на зиму ставлю, на весну знімаю вже, як там тепло стає весною. І я вам гарантую, тепловтрати, ну, будинку зменшуються, ну, дуже-дуже набагато, якщо так ось зробити. До речі, в мене зараз виходить, що раз, два, три, чотири, п'ять камер. Ну да, саме скло, дві камери між склом вікна, потім камера між самим вікном і полікарбонатом, і це вже дві, три, а, чотири, чотири камери. Чотирьох камер на вікно в мене. От так от вийшло. Ну да, камера полікарбоната, потім прослойка воздушна між полікарбонатом і самим вікном. Це вже друга і дві між склом. Там в мене три скла, то дві, три, да, чотири камери в мене тепер виходить в цьому вікні. Так що вікно вийшло дуже тепле. Ну все, мабуть, кому сподобалось, кому ні, пишіть, що ви про це думаєте. Всім до побачення, до слідуючих відео.